Прем'єр-міністр Естонії Ке Калас заявила, що її країна не видасть українських чоловіків мобілізаційного віку. Вона зазначила, що обговорювала це питання з президентом Володимиром Зеленським під час його візиту до Талліна на цьому тижні. За словами Каллас, президент Зеленський висловив ідею, що деякі українці перебувають в інших країнах. Таких як Естонія, і платять податки, які фінансують українських солдатів, що знаходяться на полі бою. Однак прем'єрка підкреслила, що якщо ці люди дотримуються правил і законів, то вони мають повне право залишатися в Естонії. Тому ми точно не будемо робити нічого з нашого боку, щоб видати цих людей. Це справа України звернутися до людей, які тут перебувають. І попросити їх повернутися, щоб допомогти своїй батьківщині, заявила Калас.